У Тячівській ОТГ розвивати громаду планують не лише за кошти з державних субвенцій або ж з власної скарбниці. Тут розраховують і на європейські гранти. Одною з можливостей реалізації проєктів, які плануємо для розвитку громади, є безперечно проєкти, які будуть фінансуватися з міжнародних грантів. Є різні напрямки, є напрямки співпраці з по програмах уряду Німеччини, це невеличкі програми громадських організацій. Там ми плануємо залучити наші спортивні організації. Є проекти більш, так би мовити, глобальні. Це проект україно-румунський, який щойно відкрився. Є тісна співпраця з Височиною, це Чехія і Градець, Краловим по спільних гуманітарних проєктах. Чим у більшій кількості програм взяти участь, тим більше шансів виграти. Саме тому тут розробляють багато різноманітних проєктів – від масштабних до невеликих. Одна з ідей – відновити місцевий парк. Що будемо думати – відновити наш парк. Ми вже парк подавали, ми були на проєкти «Польща, Україна, Білорусі». Але там не пройшли заявку, там трошки занедбаний. Зробити благоустрій там, там у нас є могила воїнам Другої світової війни. Могила не пам'ятник, а дійсно могила. То хочемо трошки прибрати, облагородити там, наробити дорожки нові, переробити наново сцену, зробити амфітеатр. Серед невеликих проєктів – встановлення мотузкового парку для молоді, серед більш глобальних – реконструкція очисних споруд. До слова, ця проблема актуальна для всіх населених пунктів області. Проєкти розробляють у різних напрямках, адже все залежить від пріоритетів програми. Якщо, скажімо, українсько-румунський, там є одні пріоритети, там екологія, чиста вода, парки, якщо німецький, там другі пріоритети. У кожному напрямку свій пріоритет. У нас є готові проекти по різних напрямках і будемо визначати, який з них не лише з міста Тячева, а й з сіл громади будемо подавати на фінансування цих проєктів. Отже, чим більше проєктів, тим більше можливостей, які Тячівська ОТГ намагається не втратити.